Статуэтка вырізав. Таке в мене хобі ісусів з дерева врізати. Маленьких. З друзями займався. Математика, інтеграли, таке інше. Я рибалив. З ким? З другом. З яким? Моїм другом. У вас є якісь свідки? Бог мій свідок. Я не належу до жодної банди. У тебе майка фуріози. Це не моя майка. Кашук, Золотий, твої старі знайомці. Тебе не бентежить, що ти виросла з ними в одному осередку? Ти зникаєш на 10 років. І раптом з'являєшся з діркою в голові. Твоєму братові загрожує 20 років. За керування злочинним угрупованням. Нелегальні бої, напад на поліцейського, знищення майна – це багацько. У нас на районі ми називали це стилем життя. Відчиняй! А знаєш, що вона тепер коп? Це мої друзі. Вони відвернулися від тебе. А ти? Якщо їй дадуть ордер, вона всіх позамикає. Включно з тобою. А розумієш? Давіде. Нам нічого втрачати! Це ми пишемо історію! І чекай, почекаю! Фуріо! Фуріо! Фуріоза! Фуріо! Фуріо! Фуріоза! Я бачив, як ти на неї дивився, але вона зараз коп. Бандити завжди кінчають однаково. Стріляєш ти, а потім стріляють у тебе. Копи! Раз, два, три! Пробач, що втягнула тебе в це. Я вперше за довгий час почуваюся живим. Маєш проблеми з наркотиками? Жодних. Дзвінок вони в мене.